На чергове засідання обласної ради цього разу винесли 66 питань порядку денного. Це і бюджет, і звернення депутатів до Кабміну та президента, фінансування Хмельницького аеропорту, та найбільш активно дискутували депутати щодо встановлення прапору України вартістю 5 мільйонів гривень. Гроші на це мають надати з обласного бюджету. Народний депутат України від партії «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв бере слово. 1,5 мільйона гривень коштує одна киснева станція. Я не знаю, чесно кажучи, я трошки в шоці сьогодні, але 3 кисневі станції – це один прапор. Я не розумію, навіщо прапор в той час, коли гинуть люди. Коли люди задихаються, у них дихати хмельничанам нічим. У нас є прапор отут, от прямо на площі Незалежності. Та депутати все ж голосують за встановлення прапору за 5 мільйонів гривень. За голосує 49 депутатів. За звернення щодо забезпечення медичної сфери та вакцинації населення області проголосувало 56 депутатів із 57 присутніх. 50 голосів із 57 отримала обласна програма «Питна вода Хмельниччини» на 2021-2022 роки. Перший заступник голови обласної ради Володимир Гончарук розповідає, на програму виділено 49 мільйонів. Гривень. Наразі проектно-кошторисні документації на будівництво водогонів подали 74 населених пункти із 34 громад області. Вона буде лише на 21-й. Я пояснюю, чому. Тому що це питання залежить від прийняття державної програми «Питна вода». Вона є подана Кабінетом міністрів до Верховної Ради, але поки що не прийнята. І в будь-якому випадку ми думаємо, що після її прийняття будуть відповідно коригування місцевої програми. Серед питань порядку денного – виділення коштів на будівництво водогону в селі Райківці Гвардійської громади, розповідає депутат обласної ради Михайло Пухкий. Не було включено село Райківці, не було включено в програму «Питна вода Хмельниччини» 2021-2022 рік, тому за зверненням мешканців села Райківці та голови Гвардійської територіальної громади було надіслано мені запит. Нагадаю, будівництво водогону в селі Райківці розпочали у 2016 році. Проте кошти за програмою «Питна вода» так і не надійшли, розповів заступник голови громади Микола Роля. Сьогодні за звернення проголосували 53 депутати із 57. Проголосували обласні обранці за збільшення видатків на освіту, медицину, соціальний захист, культуру та спорт, розповідає перший заступник голови обласної ради Володимир Гончарук. Найперше – це субвенція Хмельницької міській територіальній громаді на добудову школи на Залізняка 32, НВК, тобто 20 мільйонів гривень. Іншим важливим питанням є придбання лінійного прискорювача в комунальне підприємство «Обласний протипухлинний центр». Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич розповідає про роботу над внесенням змін до бюджету. Було подано понад 59 пропозицій в висновках постійної комісії обласної ради. Обласна державна адміністрація відповідно до чинного законодавства уважно розглянула кожний висновок. За зміни бюджету області проголосували 57 депутатів. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.